Стабілізаційні вимкнення електроенергії, що тривають на Волині, не вплинули суттєво на навчальний процес у школах області, констатують освітяни. Деталі з'ясуємо у Людмили Плахотної, керівник управління освіти і науки Волинської обласної міської адміністрації, на зв'язку зі студією. Пані Людмило, добрий вечір вам. Доброго вечора. Я правильно розумію, під завершення уже, ну, фактично першого семестру у школах ми можемо говорити про те, що підлаштувалися освітяни під оці на сьогоднішній день проблеми з електрикою, які є у нас в області? Так, ми вже вміємо підлаштовуватися і в ковідний період, і зараз. В переважній більшості у нас навчаються за змішаною формою заклади освіти. Дещо складніше Ковальському району перше півріччя завершувати. Але вчимося. Усі школи навчаються, хто дистанційно, 40% закладів дистанційно, 60% очною змішаною формою. І з нетерпінням чекають і діти, і педагоги зимових канікул. Мило, ви мені скажіть, от ви сказали про те, що підлаштувалися, і я розумію, що, ну, це вимушена дія, іншого просто немає. Я дивилася інформацію на сайті Міністерства освіти і науки, і там пан Шкарлет повідомляв про те, що відповідно у відомстві працюють так, щоб, наприклад, не впливав оцей момент та на можливості дистанційної освіти в плані того, що якісь застосунки, якісь інші додатки мають використовувати, освітяни про них знають, чи застосовують це на Волині. Тому що якщо немає світла, то й не завжди є інтернет, тому дистанційка, ну, теж такий собі складний організувати процес. Звичайно. Зараз дуже складно, але є можливості в асинхронній формі навчання здійснювати, тобто отримувати завдання і при можливості, коли є доступ до всеосвіти, його виконувати. Це тривалий період, дітям відкривають такий доступ, і вони можуть його виконувати протягом тижня-двох, ці завдання. А що кажуть освітяни з приводу того, як сприймають навчання наші школярі? Ну, по-різному. Різна мотивація завжди була, і в спокійні періоди. По-різному діти відносяться до навчання, одні дуже хочуть навчатися, і такі діти, які вмотивовані, сьогодні сприймають такі форми навчання, особливо середнього і старшого шкільного віку, досить позитивно. Є результативність роботи, а ті, які не дуже вмотивовані, то їм, яка би не була форма сьогодні, то результати, як правило, якісь невисока. Ну, я сподіваюся, що таких дітей у нас меншість на сьогоднішній день. Ви правильно сказали, дійсно, що всі в очікуванні тих канікул зимових. Ви знаєте, традиційно завжди, мені здається, освіта не надто відпочивала під час тих зимових канікул, тому що організовували для дітей дозвілля. Зараз у нас зовсім інша ситуація, діти патріотично налаштовані, і багато у школах організовують так різні оці патріотичні заходи для того, щоб щось підготувати, якісь подарунки дорослим на фронт. Скажіть, що плануєте от під час оцих зимових канікул, у яких спосіб залучати дітей, щоб вони, ну так, не залишалися десь, знаєте, неприглянутими? Це теж дуже важливий момент на сьогодні. Так, у нас велика мережа позашкільних закладів, вони в першу чергу організовують виховання патріотичне, національне, військово-патріотичне. Ми сьогодні маємо 38 закладів позашкільної освіти, які по всіх напрямках, від екологічного, спортивного, технічного, естетичного, всі напрямки сьогодні кличуть дітей для того, щоб діти не були представлені самі собі в зимові канікули. Канікули розпочинають в основному із 26 грудня і протягом двох, а дехто навіть і трьох тижнів буде відпочивати. Спасибі вам за інформацію. Колегам усім вдячні від імені усіх батьків за ту роботу, яку виконуєте, робите, дбаєте про наших дітей, про навчання їхнє та про освіту і, звичайно, про тепло. Людмила Плахотна була на зв'язку зі студією.